Ранок добрий. На годинниках 7. Час поговорити про перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Російські найманці здійснили напередодні найбільшу з 2018 року атаку. Бойовики 18 разів обстріляли українських військових, атакували позиції ООС із заборонених Мінськими угодами великокаліберних артилерійських систем, танкового озброєння, мінометів, а також із БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили захисники Березового, Кримського, Новотошківського, Хутора Вільного, Золотого 4, Попасної та Луганського. Українське військо зазнало втрат. Один військовослужбовець загинув, троє поранені та ще двоє мають бойове ураження. І вже відоме ім'я загиблого напередодні на Донбасі. Під час важкого бою на Луганщині загинув 22-річний Максим Хітайлов. Він був бійцем 72-ї бригади чорних запорожців. Воїн отримав смертельні поранення під час атаки окупантів на спостережний пункт у районі хутора Вільного. Максим був родом з Полтавщини, у війську служив гранатометником. І подробиці вчорашнього бою, що тривав майже 6 годин, у матеріалі Геннадія Вівденка. Доброго ранку, Попасна, називається. Ці кадри зняла жителька міста Попасна. Вогнева атака ворога почалася рано вранці на широкому фронті від району міста Попасна до селища Новотошківське, що неподалік Лисичанська та Северодонецька. Мешканці по той бік лінії фронту з окупованих територій навіть зняли обстріл українських позицій. Тихо. О, все, пішов дим. Російські підрозділи та їхні поплічники намагалися прорвати оборону українських військ та перетнути лінію зіткнення на ділянці в районі Новотошківського. Бойовики випустили по наших підрозділах 70 мін 120-го та 82-го калібрів, здійснили 30 пострілів з танка. Незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. В районі Новотошківського на трьох напрямках ворог атакував піхотними групами під прикриттям бронетехніки. Запеклий бій тривав майже 6 годин. З одного із спостережних пунктів під назвою «Баня» довелося ненадовго вивести наших бійців Білоцерківської 72-ї бригади чорних запорожців. Згідно 51-ї статті статуту Організації Об'єднаних Націй, відповідно, ми дали адекватну відповідь. З того спостережного пункту ми дали команду, щоб люди відійшли, тому що прийшлось туди наносити вогонь. Наші механізовані бригади вимушені були завдати контрудару. Десь з 10-ї години противник запросив режим тиші, тому що їм необхідно забрати їхніх вбитих і поранених. По нашим даним, втрати противника підтверджені, 4 чоловіка загинуло і 6 поранено. Зараз ситуація стабільна, вогонь припинився. Під час боїв на цій ділянці фронту один український боєць загинув, троє поранені, двоє контужені. Зараз представники спільного центру із контролю та координації із припинення вогню працюють над тим, щоб забрати тіла загиблих з поля бою. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Питання обстрілів поблизу Золотого Україна порушила напередодні на засіданні Радбезу ООН. За його підсумками, Бельгія, Естонія, Франція, Німеччина та Польща виступили на підтримку України. У заяві йдеться, що Росія фінансує та постачає зброю так званим ДНР та ЛНР і порушує фундаментальні принципи міжнародного права. Українську делегацію очолив заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. У своєму виступі він наголосив на відповідальності Росії, адже саме з її зброї вбивають українців на Донбасі. Від початку року 13 українських військових було вбито, майже 60 поранено. Чи може хтось назвати це замороженим конфліктом або уповільненим конфліктом? Це війна. Єдина війна на території Європи. Війна, яку ведуть російські війська та їхні найманці. Жалобні заходи відбулися напередодні по всій Україні. Люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих у результаті Дебальцевської операції. Докладніше розкажуть мої колеги.
В Чернівцях вшановувати Героїв Небесної Сотні будуть 3 дні. Учні шкіл та гімназій вирізають паперових янголів на згадку про загиблих під час Революції Гідності. А вже після уроків школярі разом з волонтерами та студентами на центральному кладовищі. Саме тут поховані 2 героїв Небесної Сотні – Василь Аксенін та Олександр Щербанюк. Паперових янголів поклали на могили. І хочу подякувати тим дітям. Знаю, що якщо вони сюди прийшли, вони в їхніх сердечках є справді та любов до України, повага до своїх героїв. А в Запоріжжі згадують Дебальцевську операцію. Люди зібралися на алеї захисників України. В'ячеслав – один із тих, хто брав безпосередню участь у тих подіях. Солдат-гранатометник 79-ї десантно-штурмової бригади дістав біля Дебальцевого своє 2-е поранення. Каже, сили були нерівні. Зокрема, тільки на наші 2 бетери, це моєї 2-ї роти, те, що нас там залишилося тоді, вийшло 5 танків. Це 5-та танкова бригада була Забайкальська. То зрозуміло, що їх було, м'яко кажучи, більше, ніж нас. Дебальцеве штурмували кадрові російські військові. За офіційними даними, там було до 8 російських батальйонних груп та артилерійських дивізіонів. За місяць запеклих боїв на Дебальцевському плацдармі полягло 179 українських захисників. Але Дебальцево показала, що українці готові воювати. Українці готові битися, відстоювати найцінніше, що в нас є. Наше майбутнє, нашу Україну. Події побіля Дебальцевого згадували і в Ужгороді. Військові Закарпаття з квітами пройшли пам'ятною ходою центральними вулицями міста. Бійців з позивними «Одеса» та «Пентагон» познайомила війна. Пліч-опліч майже 3 тижні тримали оборону в місті. Виходять савушки їхні з її сторони, виходять танчики і по нас б'ють. На танчики лінії, поки ми чекали, техніка ламається, вибираєш. Тупо сидиш із автоматом як на втирія, танчика. По тобі танк. Да. А танк не може тобі навіть зробити нічого, бо тому що він не може навіть розвернути орудія, люди на ньому сидять. І по нас то поб'ють, як птірові. Наші втрати у тих боях обчислювалися сотнями. Найбільше їх було серед військових 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади. На їхні могили поклали квіти. Люди чекають на перемогу. І вкотре нагадують, герої не вмирають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер». Україна розпочинає евакуацію своїх громадян із Піднебесної. Сьогодні о 3-й ночі до китайського міста Ухань вилетів чартерний рейс, яким привезуть наших земляків. Крім 500 українців, до Києва доправлять 25 іноземців. На борт допускатимуть лише повністю здорових громадян, які попередньо підписали згоду на евакуацію. Пасажирів постійно супроводжуватимуть медики. За попередньою інформацією, літак прилетить в Україну в четвер о 8:00 ранку. Після прибуття на евакуйованих чекає 2-тижневий карантин. Де саме розмістять людей, досі невідомо. У МОЗі, вкотре наголосили, загрози для самих евакуйованих та решти українців немає. Український уряд, українська влада своїх громадян в біді, в небезпеці не залишає. Ми повністю працюємо і готові до забирання і евакуації українських громадян до України. Ми повністю діємо згідно інструкції, яка затверджена оперативним штабом уряду. Після повернення літака в ньому буде проведена дезінфекція відповідно до вимог усіх міжнародних правил та стандартів. Дезінфекція буде проведена силами лабораторного центру МОЗ України. Тому цей літак надалі зможе абсолютно спокійно виконувати поставлені на нього завдання. Також на борту всі пасажири забезпечені засобами індивідуального захисту, і члени екіпажу та супроводжуючі особи також у повному обсязі забезпечені цими засобами. Афіни в заторах. Грецьку столицю паралізував добовий страйк працівників громадського транспорту. Від учора не працює підземка, міські електрички і пороми. На маршрути не вийшли і водії автобусів. Натомість люди зібралися під парламентом. Там сьогодні почнуть обговорювати пенсійну реформу. Заплановане нововведення і обурило греків. В уряді запевняють, що хочуть зробити систему виплат більш стабільною і не прив'язаною до обсягу зарплати. Натомість профспілки побоюються, що насправді влада планує вкотре урізати пенсії. Цей закон схиляє систему соціальних гарантій у бік приватизації. Це стосується і пенсії, і охорони здоров'я. Буде втрачений сам соціальний характер виплат. Лише заможні зможуть жити пристойно. Уряд хоче позбавити нас права отримувати гідну пенсію. Вони планують зменшити її до 340 євро. Це буде щось на зразок соцдопомоги.
І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.